Запуск ракети надруковано на 3D-принтері. Гадаєте, вигадка? А ось і ні. Новітню технологію майбутньої космічної галузі презентували на міжнародному економічному форумі у Дніпрі. Невдовзі інноваційну розробку можна буде втілити у реальність. Зараз же у такий спосіб можна тільки зробити окремі деталі ракет. А поки досвід тільки мріють опанувати Південна Корея, Китай, Франція та Індія, Дніпропетровщина вже на повну силу його використовує. Новітню технологію виготовлення деталей ракет із високоміцних металів за допомогою 3D-принтера вже опанувала аерокосмічна компанія, яка є членом громадської організації Асоціація «Ноосфера». Її науково-дослідний центр знаходиться у Дніпрі. Наш регіон, я вважаю, що йде впереді по освоєнню 3D-печаті. Я сподіваюся, ми цю технологію не просто освоїмо, а воплотимо в життя всі наші смілі ідеї. І будемо впереді. Зараз у науково-дослідному центрі на спеціальному принтері виготовляють комплектуючі деталі для ракетоносія, який запустять у космос в США в першому кварталі наступного року. Передова технологія дозволяє значно скоротити час, необхідний для виготовлення деталей ракет, а також знизити їхню собівартість.